Ційська комісія підтримала судову реформу в нашій країні, визначила, що перезавантаження, а саме звільнення всіх суддів в нашій країні, можливо як виняток. В виключних обставинах через зміни до конституції Україна має забезпечити право суддів, які будуть звільнені, брати участь у конкурсах і процедурах обрання. На посади, які будуть вивільнені після того, як будуть звільнені ці судді, хочу нагадати, що наша позиція мається на увазі фракції Народний фронт, інших фракцій парламенту, громадських антивістів та я впевнений українського народу в цілому, що якщо метою є досягнення дійсно справедливого і чесного суду в нашій країні, нарешті. То а, з тими суддями, які там є сьогодні, ми цього зробити не зможемо. І вони кожен день доводять українському народу на те, що вони не здатні чинити справедливе судочинство. І приклад Конституційного суду, а, я думаю, він є апофеозом а, просто а, нездатності судової системи самоочиститися. Половина цих суддів самі підглядають під люстрацію. Вони відмовляються, як це вимагає від них закон взяти самовідвід і тримаються за розгляд цієї справи, якою вони хочуть скасувати власну люстрацію. Так чинять усі інші судді, які керуються своїми інтересами, корупційними інтересами, вказівками зверху, але не законом і справедливістю. Тому наша позиція залишається чіткою. Тобто, так ми маємо звільнити всіх суддів, а так ми маємо проаналізувати на право їх брати участь знову у конкурсах, але вже після звільнення. Тобто, це не може бути переатестація діючих суддів. бо… Тоді ми вимушені будемо обирати з тих суддів, які вже є, і тим самим ми закриваємо дорогу до нових чесних, справедливих професійних юристів. А ми хочемо, щоб як це було зроблено з українською поліцією, професійні спеціалісти мали можливість. Попрацювати на українську державу і на Україну, і е, тому ми стоїмо на тому, що має відбутися абсолютне і повне перезавантаження. І е, Венеційська комісія підтвердила, що це може бути в Україні. І тепер наше завдання лише зробити це через зміни до конституції. Венеційської комісії було чітко зазначено, що наша судова система чотириланкова, ланкова вона є складною і однозначно потребує її полегшення однозначно потребує змін в касаційній інстанції. І зазначили на тому, що однозначно повинні бути тільки перша інстанція це місцевий суд, який повинен вирішувати левову частину всіх судових спорів. У разі необхідності апеляційна інстанція і касаційна інстанція у вигляді Верховного суду України. Жодні спеціалізовані суди в Україні не потрібні. В нашій країні суддівське лобі є надзвичайно потужним, надзвичайно впливовим, і ми бачили останнім часом, що воно готове вдаватись до різноманітних і спекуляцій на цю тему щодо судової реформи, готове вдаватися до. Вкидання в суспільну площину різних страшилок про те, що у нас буде колапс судової системи. Це абсолютно спекуляції, які спрямовані лише на одну мету: залишатись ту закостенілу систему, ту корумповану систему судівських кадрів, яка є в державі, і жодним чином не проводити судову реформу. Судову реформу, яка надзвичайно потрібна країні, це є однією з найбільш Важливих найбільш відповідальних кроків, які зараз стоять перед нашою державою, позиція прем'єр-міністра України, позиція міністра юстиції, позиція депутатської фракції Народний фронт була однозначною і зрозумілою: Україні потрібна повне перезавантаження судової системи. З цією метою, ми зі своїми колегами мали можливість відбути до Венеційської комісії і. Що важливо, Венеційська комісія, як вже було зазначено, підтримала таку можливість щодо перезавантаження судівської системи, шляхом прийняття відповідного закону, шляхом формування відповідно до закону нової структури судів і відповідно розпочатку початку відкритих конкурсів від посади в судах. Хочу наголосити не окремих судів. І суддів посад, а всієї судової системи в цілому.